Точнісінько, як Москва, тільки Україна. Зараз я вас запрошую на екскурсію. Які таємниці розповість близнюк потопленого крейсера? Тут є два лазарети, амбулаторія, морг. Що насправді потопили, ми можемо побачити у Миколаєві. Там стоїть абсолютна копія крейсера «Москва», крейсер «Україна». Москву збудували в тому ж Миколаєві у 83-му році. Близнюка – Україну. Закінчили 91-го року. Просто зараз ми можемо побувати на віртуальній екскурсії цим крейсером. Зараз ми знаходимося біля корабля «Україна». Прошу вас. Зараз ми знаходимося в кают-компанії офіцерів. Це та ж сама їдальня, де і відпочивали офіцери. Можна було і фільми подивитися, і концерт поглядіти, піаніно, шахматні столики. Все для відпочинку. Зараз ми заходимо до командного посту. Головний командний пост, де знаходиться командир, штурман, рульовий, його команда. Звідси йшли всі команди від командира корабля на всі інші пости і до других інших командирів бойових частин. Призначення корабля. Бойовий корабль, який на той період був саме такий потужний корабель після Америки, Вашингтона, Англії. Далі йдемо ми в корму. Це установки ПК-10, є установки ПК-16. Фольгомети для помех від ракети самолітів. Вилітають сюди ракета і фольга така от. Яких багато по всьому кораблю. Справа, з лівого борту, їх тут дуже багато. Далі у нас знаходиться площадка, де сідає вертоліт. Торпедні апарати, вони так працюють. Відкривається борт, вони повертаються. І воздухом виштовхується під воду і йде в своєму напрямку. Тут є два лазарети, амбулаторія, морг, приміщення, навіть сауна тут є, умивальники, спасательні кімнати. Все для цього є. Корабель місяць без нічого мог триматися в морі, в океані. Тут все є для цього, щоб тут жити довго.